Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, 30 травня, у четвер, я освітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Ми в продовженні якраз всіх важливих повідомлень хочемо констатувати те, що насправді багато речей, про які ми тільки якби на початках і з такими натяками визначали на початку сьогоднішнього дня, мають такий категоричний карколомний розвиток до дня, до його завершення, насправді. Ну, насамперед, стосовно нічного ракетного удару, якби так не дуже яскраво про нього говорили, але... Бачите, яскравості поменшало на Хмельниччині. По-перше, одне з міст частково залишилося без світла. Ми так з вами розуміємо, що плюс-мінус все за місто. І мова йде про 10 тисяч населення. Це вже за даними «Укренерго». Частково відключене енергопостачання, правда, там всі служби працюють, це дані від очільника обласної військової адміністрації пана Тюріна. А крім того, там ще є ще негода, через пориви вітру і зливи є аварійні пошкодження електромереж так само. Тобто на 8 ранку було 18 населених пунктів відключка, а трохи пізніше в тих населених пунктах повністю зникло, не частково, а повністю, так що пораються. І стосовно результативності, пам'ятаєте, ми ж з вами дивилися, що 11 ракет полетіло, знищено було 7 ракет сьогодні вночі з цієї стратегічної авіації. Я припускав, що просто десь там реп, десь воно не вилетіло. Ні, вилетіло, полетіло, і причиною не 100% ефективності роботи протиповітряної оборони. Очевидно, бачите, нас почули в тому числі. От і відповідає офіційний речник повітряних сил, пан Євлаш. Так от, став дефіцит засобів ППО. Тобто, попри всі позитивні реляції, що все поїхало, все воно якби там рухається, і ППО насамперед. Бачите, не все ще є в розпорядженні українських захисників. Цієї ночі Росія випустила по Україні 11 крилатих ракет зі стратегічних бомбардувальників Ту-95. Українській протиповітряній обороні вдалося збити лише 7 цілей, тому що захисникам бракує засобів для цього. Це пряма мова пана Євлаша. І, очевидно, вона верифікована в плані заяви від наших повітряних сил. Таким чином вони офіційно пояснюють і повідомляють, що такий от відсоток 11,7 це фактично 60%, трошки більше результативності і наявності, до речі, засобів. На жаль, але ми мусимо так та логічно констатувати і робити цей висновок. Хоча справді радіоелектронна боротьба працювала, і мобільна вогнева група була представлена, зенітні ракетні війська. Так от, ще напередодні якби всі дрони знищувалися, та й дрони сьогодні всі знищувалися, а от з ракетами є насправді проблема, і нам доводиться маневрувати своїми наявними силами і засобами, би відбивати атаки, оскільки досить часто противник застосовує ці атаки з різних точок, місць пуски, свої ударні, як безпілотні, так, власне, і ракети. І так от ми говорили про ті два літаки, такі підтверджено сьогодні, от шведська сторона підтверджила, що такі два авакси, ну, такого шведського варіанту, не там супер, такі мега величезні літаки, але в принципі, які працюють в системі АВАКС, два літаки будуть, я думаю, допомагати, тому що вони заздалегідь будуть визначати якраз напрямок цих ударів, вектор цих ударів, і таким чином ще й допомагати все ж таки рухатися от цими мобільними засобами, маневрувати, як сказав пан Євлаш. Тепер щодо ще продовження цієї яскравості, пам'ятаєте, там все позбивали, за даними Канашенкова і друзів, в районі Кримського мосту. Ну як там в районі Кримського мосту, там була уражена, окрім двох цілей паромних, тобто залізничний паром і автомобільний паром, ще росіяни дописали, що там уламками ракети «Мрія» їх російська була знищена. Ну «Мрія» в них масштаби, це ж не наша «Мрія» величезна, це лоцманський кат. «Мрія», тобто просто так, знаєте, символічна назва. І цей лоцманський катер, він працював на цій паромній переправі, якраз зазнав аварії, затонув, члени екіпажу встигли залишити судно, вони не постраждали. Це от одна історія, яка там трапилася в районі Керченського мосту, а ще історія, яка трапилася, в принципі, в тимчасово окупованому Криму, і вона от з'явилася вже за даними Головного управління розвідки, вони так свою операцію і назвали «Тунець по-кримськи», та знищено два ворожих катери. Ну, ці катери теж, я прямо вам скажу, вони не є там ракетоносіями, але в принципі ці катери однозначно би використовувалися би для якоїсь операції, пов'язаної з висадкою десанту.
Саме ці катери, от ці сімейства, відповідно, КС-701, це швидкісні транспортно-десантні катери, вони якраз для цих цілей і були збудовані, і там опинилися на Чорному морі. Але сам факт, що Головне управління розвідки і Міноборони за допомогою українських дронів морських, оцих Магура В-5, результативно атакували корабельно-катерний склад держави-агресора в тимчасово окупованому Криму. До речі, там ще в Севастополі можна було би попорати. Але чому кажу, що важливо і цікаво, попри там, звичайно, можливо, хтось скаже, що це не того калінкору суда, але важливо, що піднімали росіяни для того, щоб знешкодити оці ударні морські дрони 32 рази свою авіацію бойову. Су-27, Су-30, Су-35, Міг-29, це літак-амфібія Б-12, Ан-26, там спеціально прилаштовані для ушкодження надводних цілей, там гелікоптери в товарній кількості К-27, К-29, Мі-8, нічого. При тому, що бомбили стрілецькою зброєю із 30-мілітрових гармат, утім нічого не завадило спецпризначенцям Головного управління розвідки Міноборони України успішно виконати бойове завдання. Внаслідок удару було знищено 2 катери, от про які я сказав, ну і є обережні повідомлення, ну теж будемо чекати, що ці вибухи це не катерні вибухи, а там було якесь накопичування, чи можливо погрузка якогось устаткування для більш серйозних операцій. Я зараз не буду казати там калібри, не калібри вони там, чи вантажили, чи складували, чи щось інше вибухове, але сам факт, така операція була зреалізована. Оце от, щоб ми дійсно знали, не здогадувалися, що відбувалося зранку і про що ми говорили, так в плані чекаємо офіційного підтвердження. Ось воно і є. Офіційне підтвердження. Тепер розвиток по ситуації на фронті наших військових оглядачів, хоча я сьогодні вже дам реляцію від головкома, це фактично те, що він доповідав президенту Зеленському. Так ось воєнні журналісти, наші військові, в напрямку Липців тривають важкі бої. Ворог намагається просуватися, наші воїни не лише сидять в обороні, а й намагаються робити контрудари за першої можливості. Ситуація в цілому контрольована і має тенденцію до стабілізації. Ще тільки має тенденцію. Окупант тут не зміг ані вийти на оперативний простір, ані якось там за ці дні наблизитися до Харкова, там на відстань стабільної роботи артилерії. Що, в принципі, може якби позитивним бути, навіть, я скажу, там десь подобається. Зараз там механізм прийняття рішень і ситуативний контроль працюють як єдиний злагоджений механізм. До речі, про це скаже і генерал Сирський. Ну, дуже сподіваємося, щоб така історія з'явилася в плані комунікації, координації на всіх інших ділянках фронту. Донецька операційна зона. Там ар'єргардні бої, західніше Семенівки, а також на південь і захід від Первомайського. Ну, там тривають там або кілька годин, або кілька днів. Отам от такий розбіг. Там, правда, от на цій ділянці, де Первомайське, тут що ж затягнулося. Що також свідчить про те, що сили окупантів не безкінечні. Їм там прямо зараз потрібні додаткові резерви, але вони вирішили атакувати Харківщину. Зараз я навіть ці числові по параметри дам по особовому складу, не те, що знає наша розвідка. Але все одно вони, ну, як виглядає, і це дуже би хотілося, щоб так і було, що вони навіть не розуміють помилок, яких вони там наробили, і це добре. В напрямку Новогродівки ворог не просунувся. На жаль, окупанти поступово підібралися до Карлівського водосховища через втрату Нетайлово нашим гарнізоном. В Красногорівці важкі бої. Фактично за кожним будинок, бої за багатоповерхову забудову на східних околицях. Окупанти там з двох боків тиснуть і намагаються Невельське обійти. Так само Георгієва, Новомихайлівка, дуже відчувається посилення ворожих штурмів. А успіхи в районі Парасковіївки, тому приклад, ми про це вчора говорили, але наші воїни там роблять набагато більше, ніж дозволяють насправді навіть людські можливості. І росіяни продовжують атакувати на всіх ділянках на Долинському напрямі, щоб хоч щось там захопити, якийсь там результат на гора видати. Так, харківський напрямок, дійсно, мова йде, ну, принаймні від наших військових, я не скажу там рядового складу, це офіцери, там командування батальйонів такого рівня, кажуть, що проти нас в резерві росіяни тримають від 150-200 тисяч особового складу. Це дуже серйозна сила. І вони можуть спробувати прорвати державний кордон в якому ще одному місті, бо підтягують свої групування, зокрема і на Харківщину. Таким чином мають спроможність забезпечити особовим складом напрями
місцями, де вже мали часткові тактичні успіхи перед тим. Ну і, напевно, поповнювати втрати. Ви ж бачите, що фактично кожного дня 1000 плюс в них мінусовані 200, 300. А також, звісно, противник буде намагатися в тому чи іншому напрямі перейти лінію державного кордону там десь. Але наша розвідка точно знає, як це буде відбуватися, коли і де. Так само, як і результат ударів наших військових, він позначений на, звичайно, таких маркерах, як охорона здоров'я та, в мирному житті, або робота військово-польових госпіталів, цих шпиталів, але все одно все, що може бути, там всі лікарні геть забиті навіть в Белгороді, вщент. Забиті от тими, що там канають і все ніяк не можуть сканати, деякі канають безпосередньо. Великі втрати росіян мають позитивний вплив на російських строковиків, бо теж з'являлася інформація, що там строковиків можуть відправляти на війну через підписання контрактів, але з одного боку строковики є основним ресурсом зараз для поповнення регулярної армії противника, і в них починаються сумніви, чи варто підписувати контракт, оскільки вони бачать от реальний результат роботи військового командування Росії з однієї сторони, наших захисників з іншої. Тепер головком Сирський. Справді, він, поки президент був у відрядженні, той так само був у відрядженні, тільки от якраз на Харківському напрямі. Він це пояснює так, що необхідно було підвищувати оперативність в управлінні і вирішенні проблемних питань з нарощування наших сил і засобів на активних ділянках фронту. Це Харківський напрямок. Ну, з висновків, ще раз кажу, очевидно, це те, що він доповідав Верховному головнокомандувачу. Противник продовжує нарощувати угрупування своїх військ на напрямі головного удару Стрілеча, Липці в районі Вовчанська. Пам'ятаєте, в районі 150-200 тисяч. Шляхом перекидання додаткових полків і бригад з інших напрямів і навіть з полігонів. Втім, цих сил все одно недостатньо для повномасштабного наступу і прориву нашої оборони. До того ж, дії ворога ускладнені посиленням нашої оборони завдяки своєчасному прийняттю рішень щодо перекидання наших резервів на загрозливі напрями. Створення резерву боєприпасів також забезпечило ефективне ураження противника і зниження його наступальної можливостей, тому ворог перейшов до тактики опрацювання, якщо можна так сказати, лінії бойового зіткнення і артилерією, і ударами КАБів. В цих умовах першочергове значення набуває фізичне знищення літаків, носіїв КАБів, безпілотників і коригувальників вогню, захист требом своїх військ, маскування і використання макетів. Звичайно, що перші кілька позицій ви одразу перед очима побачили там Байдена, та, Петріоти і інші справи. Сьогодні ми з вами про це будемо говорити, тому що все ж таки основні акценти, які ми зранку розставили по тиску, який відбувається в напряму адміністрації Білого Дому, здається, вони починають ламати там супротив Салівана насамперед. Але зараз ми до цього підійдемо, бо росіяни після тривалої паузи знову пішли на штурм острова Нестрига. Це Херсонщина, і він має насправді стратегічне значення. От керівник прес-центру Сил оборони Півдня сказав так, що, на жаль, можемо констатувати наявне загострення на лінії бойового зіткнення. Ворог деякий час акумулював свої певні сили для того, щоб вкотре здійснити ескалацію. На думку от пана Плетенчука, який, власне, і є керівником прес-центру Сил оборони Півдня, загострення пов'язане насамперед з тим, що йде підготовка до саміту миру, який має відбутися, ви пам'ятаєте, 15-16 червня в Швейцарії. От Путін хоче щось там комусь продемонструвати і сказати: бойся мене, бойся, я такий страшний. Тепер поступово, давайте по наростаючій. Я сьогодні вранці якби дав знання, яке, на мою думку, виходить із певних заяв по лінії помічників Шольца, що Шольц якби вже і не дуже однозначно проти, щоб німецькою зброєю гатили там по цим гаджетам, які, в свою чергу, знаходячись над, чи в, чи безпосередньо на території Російської Федерації, становлять небезпеку для України. І якось навіть от світова преса щось подібне почала писати. В політику визначає, що Берлін поступово наближається до надання дозволу Україні завдавати ударів по Росії німецькою зброєю. Тобто тиск, бачите, і тут є. Уряд Німеччини обережно відмовляється від своїх застережень щодо надання Україні такого дозвілу. Бо, як я вам сказав, от політика це ж наводить цей факт. Шольц заявив, що Україна може використовувати зброю, надану Німеччиною, в рамках міжнародного права, що дозволить використовувати її проти такого агресора, як Росія, в тому числі на її території.
Шольц був не настільки конкретним в своїх відповідях, як представники деяких інших країн, але напередодні от його представник або прес-секретар, це Гебештрайт, додав, що оборонні дії України не обмежуються власною територією, можуть поширюватися і на територію агресора, що оглядачі вже розцінюють як важливий крок на зняття попередніх заборон Берліна, що ми, в принципі, з вами і зробили ще вранці. Водночас він додав, що не може розкривати там якихось точних домовленостей з Києвом щодо використання німецької зброї, це все конфіденційно. Окей, я взагалі завжди кажу, менше галасу без цієї теми. Ну, вдарили і вдарили, і що, а тепер для росіян, о, знайшли вони, просто не знайшли, просто щоб черговий якийсь скандал там вчинити. Ну, оцей от прес-секретар також сказав, що заява Шольца річної давнини, і в ній він вказав, що існує консенсус щодо того, що Україна не буде використовувати німецьку зброю на території Росії. Це було констатацією факту на той момент, однак не обов'язково стосується майбутнього. Ну, джерело, знайоме з позиції німецького уряду, також повідомило, що Шольц виступає за дозвіл використання західної зброї проти цілей всередині Росії, не вдаючись у подробиці. Ну і залишається невідомим, які саме це цілі. Ну, зараз спробуємо більш конкретизувати, якщо навіть і Берлін погодиться на нові умови. Ну, але думаю, що тут домінацію будуть грати Сполучені Штати, бо вони спробують якраз географічно визначити там відстані. Я не знаю, чи це мова йде про там 40 кілометрів умовно, там, чи 140 кілометрів, але... От Washington Post, теж в продовження сьогодні нашого обережного з вами припущення, сказало так, що США дозволяють Збройним силам України використовувати передані ними системи ППО на території Російської Федерації. Тобто немає жодних обмежень на використання Україною наданих США засобів ППО для збивання російських ракет або винищувачів на територію Росії, якщо вони становлять загрозу для України. Це поки що говорить американський чиновник, як завжди не названий, але офіційні особи США раніше, як ви пам'ятаєте, то в них весь час занепокоєння, а плюс там є свідчення, ну як свідчення, таке просто якби приклад приводять, що офіційні особи США, висловлюючи це занепокоєння, інколи навіть втручалися на етапі планування до певних операцій, які, ну, щонайменше ГУР планував там на території Росії. От, зокрема, нагадують Washington Post, планування нападу на Москву, коли рік війні був, пам'ятаєте, багато було розмов там в 23-му році, там 24 лютого, ми зараз як бахнемо. І згідно з секретною доповіддю Агентства нацбезпеки США, що просочилося якраз на шпальти газети, потім ще й кажуть, цю інформацію підтвердили двоє високопоставлених українських військових, за кілька днів до атаки офіційні особи США попросили Київ скасувати свої плани, побоюючись, що це може спровокувати агресивну відповідь з боку Кремля. Ну, українці підкорилися, згідно з витоком документів США і високопосадовців України, а чим це все закінчилося на сьогоднішній момент, ти ж бачите, і затяжкою допомозі, і те, що в Росії і Путін, в нього немає ніяких обмежень, він просто це все, якби називає слабкістю, все, вони там чкурнули з поля бою, ми зараз їх проломимо, от це і є психологічний злам, це дуже важливо. Але до Washington Post там долучається вже New York Times, бачите, так активна концентрація, тобто, як ми ще вчора з вами говорили, що кількість поступово переходить в якість. Якщо президент Байден справді змінить свою точку зору, то найімовірніше це призведе до серйозних обмежень на те, як українці можуть використовувати надану американцями зброю, обмежуючи її військовими цілями, розташованими безпосередньо всередині кордонів Росії, що беруть участь в атаці на Україну. Я й кажу, тобто 40, 140, 200 кілометрів. New York Times додає, що Байден найімовірніше збереже заборону на використання американської зброї для завдання ударів в глибині території Росії або по її критично важливим об'єктам інфраструктури. Але якщо Байден змінить курс, офіційні особи визнають, що він найімовірніше. От те, що я завжди кажу, ну як завжди, пару днів кажу, ніколи не оголосить про це. Натомість американські артилерійські снаряди і ракети просто почнуть влучати по російських військових цілях. Які божественні звуки, як мені приємно якраз давати саме такі словосполучення, просто почнуть влучати по російських військових цілях. Чекаємо, не дочекаємося. При тому, що ну, у росіян, бачите, там якраз істерика, і це дуже добре, що світ якось міняється в цьому плані. Бо вдруге Лавров почав говорити, ну, за мир зараз ми ще поговоримо окремо,
А тут вже F-16. F-16 Росія сприймає передачу лише з точки зору, що ці літаки можуть нести ядерну зброю. А те, що в нас інші літаки носять ядерну зброю, тобто там радянського виробництва в цьому в Білорусі ви ж переробляли на носіння ядерної зброї. Так в нас такі ж літаки є. Причому тут F-16? Ну окей, це навмисна сигнальна дія НАТО в ядерній сфері. Нам намагаються дати зрозуміти, що в Україні США і НАТО готові буквально на все. Ну, можливо, далі піде заява, що в нас дійсно немає того, що може носити F-16, але якщо що, то ми причепимо і F-16 понесе це. От якось так. До речі, ще там тема, як мені виглядає, обережно, ну, словами, правда, військових балтійських країн теж зрушується з мертвої точки. Це стосовно військових інструкторів. А там, де військові інструктори в Україні, там вже, напевно, інші підрозділи, зокрема, логістичні. Тим не менш, відправка наших військових інструкторів в Україну буде залежати від рішення політиків. Так, це командувач Збройних сил Литви Вальдемара Срубші скаже, але ми готові. Це не може бути рішенням нашої армії. Рішення ухвалять політики. Є два варіанти – тренувати українців в Україні або за межами України. При цьому пан Рубшис зазначив, що обидва варіанти технічно можливі. Литва готова сприяти будь-якому, як тільки там домовленості, як то я кажу, три зелених свистка, і вони погнали. Раніше про готовність відправити литовських військових в рамках, значить, цих місій говорила і пані прем'єр-міністр країни Інгріда Шимоніте. До речі, стосовно ППО, тут якось почали посипати голову попілом і вибачатися за те, що вони якби швидко не вирішують необхідне те, що просить президент 7 систем ППО додаткових, почали плакати, жалітися, хоча це ж не Ізраїль, а якісь інші країни, що НАТО має лише 5% засобів ППО, необхідних для захисту східного флангу. Лише 5%. Нас самим не вистачає. За словами людей, як пише Financial Times, знайомих з конфіденційними оборонними планами, розробленими минулого року, країни НАТО здатні забезпечити менше 5% потужностей ППО, які вважають необхідними для того, щоб захистити членів Альянсу в Центральній і Східній Європі від повномасштабного нападу. Там один з дипломатів НАТО каже, що здатність захищатися від таких ракет і повітряних дронів є основною частиною плану захисту Східної Європи від вторгнення. Ну і міністр закордонних справ країн НАТО, як ви знаєте, збираються сьогодні. Там буде, до речі, і Блінкен виступати на дводенні переговори, спрямовані на підготовку до саміту лідерів Альянсу в Вашингтоні в липні, де посилення європейської оборони взагалі, української зокрема, буде центральною темою. І не сумніваюся, що на завтра ми вже будемо мати більш такі зрозумілі дефініції стосовно нашої перспективи якраз по Північно-Атлантичному Альянсу. Я маю на увазі Україна, членство. Бо от плачуть вони і розказують, що ППО – це одна з найбільших дірок сьогодні в Європі, ми не можемо цього заперечувати. Це також, до речі, спричинило низку паралельних ініціатив, спрямованих на пошук довгострокових рішень, бо використання Росією дешевих безпілотників дальнього радіусу дії проти України додало занепокоєння країнам ЄС. А ми про це скільки вам розказували. Далекобійні удари більш не є здатністю наддержав. Ну, є дрони, є удари. Чиновники НАТО наголошують, що нові оборонні плани Альянсу також значно збільшують вимоги до ППО і ПРО в кількісному відношенні і в плані готовності, але це потрібен час. А я би ще тут би радив займатися все ж таки радіоелектронною боротьбою, бо це насправді якби результативно. Ну і дивитися на те, наскільки там ті чи інші комунікаційні можливості не в плані поговорити, а в плані технічному, в росіян є дотожні до західноєвропейських стандартів. Зокрема, що телекомунікаційні компанії продовжують свою присутність в Росії. А це значить, що на тих чи інших там діапазонах, я так по-простому скажу, росіяни зможуть перебувати в повітряному просторі подібними гаджетами в тому, що називається колективний захід. Тут би теж треба закриватися, так само, як це було під час холодної війни, протистояння Захід проти Радянського Союзу. А як, на жаль чи на щастя, Пентагон намагається прискоритися в плані виробництва боєприпасів. New York Times повідомляє про відкриття заводу з виробництва боєприпасів в Техасі.
Він буде випускати 30 150 міліметрових артилерійських снарядів на місяць. Це хороші показники, до речі. Ну, на рік там буде 300 тисяч, але тим не менш, це приблизно вдвічі більше за нинішній обсяг виробництва в США, як би вони не хотіли, і, зокрема, повинні покрити потребу Києва протистояння з росіянами. От повідомляється, що забезпечити артилерійські бригади українців боєприпасами Пентагон минулого року встановив план виробництва 100 тисяч снарядів на місяць до кінця 25-го року. Ну, 100 тисяч на місяць – це ну, майже в 10 раз збільшити виробництво, це якби дуже далека, напевно, перспектива. Але, тим не менш, ви бачите, коли уряд і промисловість працюють разом, а Конгрес надає достатню свободу дій, ми можемо робити великі речі в цій країні дуже швидко. Це представник Пентагону зазначає, бо цей завод, ну, як я кажу, і робочий час, росіяни 24/7, а в Лондоні, ну, в Британії 4 дні, і так з 8 до 16, і все, і по домам. Але цей завод, я думаю, що буде працювати в більш такому насиченому графіку, бо постійне зростання виробництва артилерійських боєприпасів має велике значення для і потреб США, і України, але навіть за найсприятливішого сценарію до кінця 25-го року виробництва в Росії все ще буде вищим, ніж у США і в Європі разом узятих. А може якось бавовняк там загальмувати, наприклад, щоб там нітроцелюлоза чи що в них перестала вироблятися, точніше поставлятися. Вони ж якби цього... Накладіть санкції на бавовняк, на бавовну. От просто накладіть санкції. Нехай росіяни самі там в Сибірі вирощують бавовняк. В них нормально плантації, хай собі цим займаються. Американські оборонні підрядники також передали Києву секретні плани виробництва понад 1000 одиниць американського озброєння, це такого поважного, і переклали стільки ж технічних посібників з англійської на українську, при тому, що от реальне повідомлення від посадовців, правда, не, вони не уточнювали, про яку саме зброю йдеться. Ну, фактично, про всю, що є в арсеналі американської збройової цієї галузі. Так, ще один такий момент, друзі, дуже важливий. Пам'ятаєте, кілька днів тому, от як просто американці намагаються там якось завуалювати, прикрити своє глибоке занепокоєння, причому так вони сумують, щось там, гармошку порвали, да? От якось так. США дуже стурбував удар українських дронів по цій загоризонтній РЛС в Росії. Це може порушити стратегічну стабільність. Ці об'єкти не були задіяні у підтримці війни Росії проти України, але вони є чутливими місцями, оскільки Росія може вважати, що і стратегічні сили стримуванню є мишенню. США висловили Україні своє занепокоєння. Вашингтон висловив Києву свою заклопотаність в зв'язку з двома спробами нападу за останній тиждень на радіолокаційні станції, принаймні один удар в Армавірі на південному сході Краснодарського краю, як зазначає видання, ну це Вашингтон Пост, заподіяв певної шкоди. Ну точно він потрапив, а ми ж з вами пам'ятаємо F-16 приліт, оце щоб вони не бачили. Хто міг туди так яскраво навести? Чи не ці ті дрони, які літають над нейтральними водами, але треба висловити глибоке занепокоєння. Нормальна ситуація. Тепер так само по лінії мирних зустрічей ініціатив. Теж не стоїмо на місці. І саміт миру, коли мова йде про майже сотню країн, я ж кажу, це справляє враження. Аж на те, що Лавров сьогодні знову ощетінився і вийшов там, а ми маємо встречну, як то кажуть, пропозицію. Ну, він навіть пропонує дружити дамами, да, як в тому відомому фільмі. Скликання мирної конференції за участю Києва і Москви могло б стати продовженням, увага, зусиль Пекіну щодо врегулювання української кризи. Це слова Лаврова. Головне завдання – усунути першопричини конфлікту. Що ви кажете? Ви будете забиратися з нашої території? І вихід на домовленості на основі принципу рівної неподільної безпеки, але з повагою реалій, що сталося на землі, що відображають волю людей. Там треба якось, я думаю, що в цей момент показати напрямок, де є цей російський воєнний корабль. Мені так здається, але тим не менш Лавров оце коментував можливість переговорів з Україною на основі так званої китайської мирної ініціативи. Також Лавров сказав, що Росія і Китай нарощують взаємодію з метою відсічі безвідповідальній поведінці Вашингтона, що підриває міжнародну стабільність, і що співпраця Москви і Пекіна нібито не спрямована проти третіх країн. Заява, по суті, яка слово повторює заяву Сі Цзіньпіна і Путіна. Але щодо Сі Цзіньпіна, він там жодного разу не сказав про реалії на землі. Він весь час каже за
Підходи пов'язані там з правилами і нормами Організації Об'єднаних Націй. Тим не менш, росіяни фактично вважають, це офіційна заява від Міністерства закордонних справ, що вони готові говорити. Вони вже готові говорити. Це до цього, що вони там все можуть, все знають, війна надовго, друзі, дзузьки. Так, ну на перспективу, там ми ж казали, що Трамп готовий їх як там пісня була в Распутін, чи як вона, Москва у Москву, забросаєм бомбами, буде вам Олімпіада, ха-ха-ха-ха. Ну це люди старшого покоління пам'ятають цю пісню, так, от якось так, я думаю, що пам'ятає і Трамп, да, я вже цитував його, що він якби був президентом, як він каже, він би закидав би бомбами Росію. Там Москву, зокрема. І, до речі, от ще одна така бомба інформаційна. Хоче, кажуть, призначити Маска, Ілона Маска, своїм радником в разі перемоги. Ну, Wall Street Journal каже, що поговорили ми з кількома джерелами, які підтвердили типу розмови між засновником SpaceX і колишнім президентом. І на такому рівні вони знають, що Маск там може телефонувати Трампу безпосередньо там зі своєї мобілки хоч кілька разів на місяць. Ну, кажуть, що це ще не на мазі, це якби такі проби піра. І щоб Маск не дуже там чинив супротив, бо я хочу побачити, як Трамп, який буде там мати в лапках не дуже яскраві відносно Пекіну справи, матиме в радниках Маска, який має там величезні заводи. І що з ним Сі Цзіньпін зробить? Так от, Маска хочуть залучити до сфери економіки, там питань кордону з Мексикою, космічних сил США, електромобілебудування, імміграцію, ну там, де він висловлювався хоч про що. Так, друзі, і ще одна фіналізація в плані розвитку подієвості, бо повинні всі відповідати, мені здається, якщо хтось хоче заподіяти Україні шкоду. Правильно? Правильно. Ну, по-перше, так, на тлі усіх наших сьогоднішніх з вами реляцій, все ж таки, таких бачень тверезих стосовно перспективності України по НАТО, ну, ми розібрали, і Євросоюзу, там, де є угорський шлагбаум, та цей угорський шлагбаум напружує, реально, і не тільки нас, наприклад. Україна виконала всі вимоги реформ для початку переговорів про вступ до Євросоюзу, в зв'язку з цим країни ЄС повинні швидко узгодити переговорні рамки. Це німецька точка зору і позиція державного міністра Німеччини в справах Європи. На думку уряду Німеччини, а це пам'ятаєте, якраз Шольц виводив за вухо, ну я не так сказав, він просив Орбана вийти попити кави, коли голосували там прийняття рішення про початок переговорів України з Україною в контексті членства в ЄС. Так от, Україна виконує і виконає всі вимоги для відкриття переговорів про вступ до ЄС в червні. Тому ми закликаємо всі країни-члени ЄС швидко узгодити переговорні рамки. Переговорні рамки якраз це керівні принципи для переговорів про вступ. Там треба одноголосність, одностайність 27 країн-членів ЄС. Однак, от посилання, знову ж таки, на українського чиновника. Зрозуміло, все витоки контрольовані. Washington Post каже, що Росія використовувала радарні майданчики для того, щоб якимось чином, ну, радарні в політичному плані, для того, щоб якимось чином заважати там цій ході. А хто там на цих радарах в Москві? Звичайно, тільки одна постать. Не так стрілка обертається, там раз малюється обличчя пана Орбана. Я не сумніваюся. І ви знаєте, що в Європі вкрай незадоволені позицією Угорщини щодо України і загалом щодо всіх кандидатів на членство Євросоюзу. Втомлені постійним обструкціонізмом прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана щодо України. Його колеги-лідери ЄС планують покарати його, надавши Угорщині слабкий портфель в наступній Європейській комісії. Зазначається, що Угорщина хоче зберегти, ну в них, пам'ятаєте, я ж казав, що той, хто займається розширенням Євросоюзу, комісар, він угорець, причому він якби однопартієць і адєпт, по суті, Орбана. Однак національні уряди не хочуть, щоб цей нинішній комісар від Будапешта Олівер Варгей залишався на такій важливій позиції. Навряд чи навіть йдеться про те, щоб Угорщині дозволили зберегти контроль над будь-яким потужним брифом. Це один з чиновників Єврокомісії, заявивши, що уряд і наступний обраний президент комісії повинні обрати наступних комісарів. І давайте не будемо загадувати, але загальна тональність зрозуміла. Бо, за словами журналістів, Орбан залишається найближчим союзником президента Росії Путіна в Євросоюзі. І всі ці прекрасно
точно розуміють, і європейські лідери дедалі більше роздратовані його зволіканнями і санкціями, протидію надання коштів Києву. І Орбан робив спроби заблокувати допомогу Україні, погрожував переговорам про вступ до ЄС, він і це сьогодні робить. В липні угорці також візьмуть на себе піврічне ротаційне головування в Раді Євросоюзу, що дає їм повноваження визначати порядок денний. Ми про це говорили, або ставити, або не ставити в питання денне. Проте Угорщина все ще сподівається, що їх Варгеє залишиться на посаді. Ну і він брав на себе відповідальність, треба теж сказати, за зусилля блоку щодо залучення нових членів, але питання, якби сказати і питання виконати. Да? Обіцянка не означає там процес одруження. Але цей Варгеє, його звинувачують в підриві політики щодо країн-кандидатів на вступ до ЄС, що створило плутанину нещодавнього протистояння з Грузією через широко засуджений закон про іноземних агентів. Будапешт раніше намагався запровадити власну версію правил, ну от ці про іноагентів російського зразку. Звичайно, був супротив Брюсселя, європейських правових інституцій. І після катастрофи, що сталося цього разу з Варгеєю, того, як Орбан ставиться до Урсули фон дер Ляєн, є великі перспективи, на що вона знову зайде на посаду очільниці Єврокомісії. Немає жодного шансу, що вона передасть щось важливе комусь з орбіти Орбана. Ну, так принаймні коментують дипломати. Так, друзі, новації по лінії ТЦК, це я повертаюся до України, в нас поки що до ЄС ще треба пройти важкий шлях, але шлях, можливо, не зовсім пов'язаний з безпосередньо юридичними аспектами, але повинні ви знати, що якщо до 16 липня військовозобов'язаний не оновить дані, повістку йому можуть надіслати поштою, і вона буде вважатися такою, яка вже вручена. При тому, там, якщо військовослужбовець не уточнив адресу свого місця проживання, повістка йде на його адресу зареєстрованого місця проживання. При цьому день явки за викликом резервіста або військовозобов'язаного визначається не раніше 14-го дня від дня надсилання повістки, тобто є ще 2 тижні. Ну і цю повістку, ну, якби її прийняття як такої, якою вручили, не потребуватиме підпису людини, якій ця повістка вручається. Тобто отримувач повістки не повинен її підписувати, а підтвердження вручення повістки є. Перше, день отримання такого поштового відправлення, що відтверджується інформацією або документом там від пошти, і день проставлення в поштовому повідомленні відмітку про відмови отримати відправлення, чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання. Так що без ніяких проблем тут. І ще військовозобов'язаних жінок також будуть штрафувати від 17 до 25,5 тисяч гривень, якщо вони не оновлять свої дані. І на порталі Дія буде запущено електронне бронювання від мобілізації. Це от дані від пані заступника міністра оборони з питань цифрового розвитку Чорногоренка. Ну, та як обходили, завдяки кому обходили, я вчора доповідав вам, що Євген Борисов, це його екс-військом-воєнком Одеси, знайшов 12 мільйонів гривень, причому в один момент він сидів, це так ДБР розказує, він сидів, там йшло якесь розслідування, в який момент він сказав, так, в мене є 12 мільйонів гривень застави. Ну і почали, видно, шукати, що, яка, звідки така терміновість. Ну і повідомили наступне. На даному етапі ми повідомляємо, це ДБР каже, що в цьому кримінальному провадженні завершено досудове розслідування і обвинувальний акт йде до суду. І раптом так співпадає, що тут ДБР завершує розслідування і екс-військом заносить 12 мільйонів застави. І коли копирсалтися почали, з'явилася оперативна інформація, що він після виходу із СІЗО вже все на мазі збирається покинути територію України. От і його якби по-новому. А так, щоб ви не думали, що це традиція така, да, там, чи як ви називаєте, спортивна рибалка. Так от, просто, щоб ви розуміли, хто там начальники взагалі в нашій системі і де вони, ці люди, беруться, ну, з точки зору моральності. Тобто, цей Всеволод Князєв, це той, що екс-голова Верховного суду, який підозрюваний в отриманні хабаря на 2,7 мільйонів доларів. Ви знаєте, що там в нього проблеми є, ну, як проблеми, зняли йому браслет оцей електронний, причому, що колегія суддів Вищого антикорупційного суду проявила виняткову гуманність і прислухалася до скарг цього колишнього очільника. Знаєте, чому? Тому що він вийшов і сказав, що в мене, каже, алергія на електронний браслет. Це і воно мені натирає фізично по шкірі, натирає, і я мушу купувати спеціальну мазь,
яка коштує аж 300 гривень. І це не дешеве задоволення. Я цитую ту людину, яка намагалася в нас вкрасти 2,7 мільйонів доларів. От просто, щоб ви розуміли. А суд прислухався, да, звичайно, ми гуманітарно, це ж воно ж натирає, там свербить. 300 гривень маси, страшні гроші, звичайно. Ну і продовжили йому, зняли браслет, але продовжили дії спеціальних обов'язків до 27 липня. І зобов'язаний, ви знаєте, що він теж не в СІЗО вже, прибувати до прокурора за першою вимогою, не відлучатися за межі України, утримуватися від спілкування із свідками в справі про хабарництво, здати паспорти для виїзду за кордони. Де ж він знайде гроші, щоб чкурнути, якщо він не може назбирати грошей на мазь? 300 гривень. Ха-ха, три рази. Друзі, дякую. Так виглядає розвиток сьогоднішнього дня. Ну, дійсно, краще знати, ніж здогадуватися. І якби ставимо маячки і приходимо до розв'язання тих чи інших проблематик. Дякую, що ви на каналі. Не забувайте підписатися, дзвіночок вімкнути, категорично українська вподобайка, коментар, гіперпосилання на це відео в ваших соціальних мережах. Мега необхідні для того, щоб верталися швидше алгоритми YouTube. Щиро дякую моїм патреонам, фанатію від моїх спонсорів. Дякую, друзі. Серйозно, за ваше плече, за вашу підтримку, всі, хто каву собі пригощає, якщо маєте бажання і можливості, в описі до цього відео є всі необхідні опції. Не забуваємо при тому, що кожен на своєму місці, ми як знаємо, як вміємо, як можемо, пораємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, і пхаємо разом з ними до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!